Варианты есть, Влад. Давай! Плечи. Давай включись, кисть. Проснись от рухи. Кисть. Правая кисть. Еще кисть. Фронт. Фронт атай. Кисть. Еще кисть. Еще чуть-чуть кисть. Еще кисть. Фронт. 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 Ready, go! Победа Сергея Кесанова. Ну, Влад дуже сильний. Може, трохи там в мене якогось там досвіду, але там трохи тут перекрив, тут, ну так, по дрібним овочам і вийшло. Але, ну, дуже сильний, дякую за боротьбу. Запись. Боремося сильніше, ми ростемо, прогресуємо, так що все перейде.